Вітаємо. Мене звати Костя Ліберов. Я Влада Ліберова, і це проєкт «Станція Краматорськ». Ця станція близька для багатьох військових з 2014 року. Вона існує ніби між світами, між війною та миром. Ми хочемо, щоб цей проєкт став місцем, де панує довіра, і де військові говорять правду. Можливо, не завжди зручно для інших. Правду, яка розриватиме бульбашку суспільства. Бо тільки правда сьогодні здатна мобілізувати нас на продовження боротьби. Час бульбашок минув. Знайомтесь, Євген Лата. Він старший бойовий медик, перебуває в евакуаційній групі на півдні України. Євген родом з Одеси, навчався в Англії, жив в різних країнах, зокрема в Африці. Брав участь в АТО, знімав Донецький аеропорт, є айтішником та висотним альпіністом, а також спелеологом і просто крутою людиною. Зараз Євген – учасник операції на лівому березі Херсонщини, де щодня рятує життя наших військових. Женя, привіт. Розкажи, звідки ти до нас приїхав? Привіт. З Херсонщини. От прямо вчора я ще був в зоні бойових дій і сьогодні в Києві. І це такий контраст класний, тому дякую, що запросили. Ти вчився у Британії, працював за кордоном. Чи збирався ти там залишитись? Звісно. Я закінчив університет міста Ньюкасл. Це такий один з найпрестижніших вузів Великобританії. Я отримав там магістерський диплом з відзнакою по оперуванню морськими перевезеннями. Це морська логістика. Жодного дня не працював по цій спеціальності, до речі, але диплом маю. Ну і, звісно, я планував там залишитись, я планував там працювати. Більш того, я навіть працював в Великобританії на проєктах National Geographic, трішечки знімав. І тут починається війна, і от у мене є вибір між тим, що от залишитись зараз в Великобританії, працювати там, перевозити родину або повернутися в Україну. А чому ти вирішив повернутися? Ну, от якось з'явилося. Ну, ладно, дивись, чого я повернувся в Україну? От уяви собі, ти знаходишся в Великобританії, у тебе все круто, і тут ти бачиш телевізор, і ти бачиш Майдан. І ти бачиш Майдан, ти бачиш події, які відбуваються. Більш того, я почав дізнаватися, що мої знайомі, коріша, вони приймають участь на цьому Майдані. Для мене це все, ну, я був абсолютно, знаєш, от, як кажуть, вне політики, от абсолютно аполітична людина, типу громадянин світу, який вважав, що треба мандрувати в усьому світі, жити, любити всіх людей. Там, більш того, ну, мені зараз соромно зізнатися, у мене футболка є така, моя мама наводила порядки вдома і знайшла футболку «Я русский». От я носив цю футболку, прикинь. І зараз я навіть привіз її на фронт, і ми, ну, постелили, ходимо, там, типу, щоб ноги витирати. І от я живу в Британії, от у мене є мрії, є плани, я думаю, що все, я тут залишаюсь, тут от починається Майдан. І для мене це, ну, це був переворот мого такого світу. Я приїхав тоді в Україну, приїхав всього на 2 дні, але так вийшло, що я приїхав на дату розстрілу Майдану. Я не був там на передовій, я був, ну, в центрі, там біля сцени знаходився, але я бачив, як чув постріли, бачив, як туди вивозять людей, евакуюють там поранених, загинувших, і от тоді от все змінилось, от абсолютно. Тобто тоді я вперше знайшов свою якусь ідентифікацію, що насправді та я українець, що насправді от у мене є, у мого народу є якась історія, є мова, є культура. І я тоді почав це досліджувати. Твоя війна в 14-му році, вона з чого взагалі почалась? Я дивився твій ютуб-канал, там, немов, ти починав з волонтерства. Так і є. Моя війна почалася з того, що я вирішую повернутися в Україну в 2014 році. Я повертаюся, і я думаю, а чим мені зайнятися? Ну, я вирішив тоді, що я хочу піти воювати. Хоча в мене немає там жодного військового бекграунду. Ну, трошки брешу, я навчався в Київському військовому ліцеї, але це 10-11 клас, це просто такий, ну, військово-патріотичний ліцей, куди батьки відправляють своїх дітей, щоб вони не заважали. Але все одно, я не служив в армії, тобто я там навіть зброю в руках там майже не тримав. І я приїжджаю, і приходжу до своїх батьків, у мене є, ну, тоді було таке патріотичне якесь почуття, я кажу, я йду на війну, все, от я їду. Мама плакати, всі відговорюють, всі починають плакати, і до мене підходить тоді мій відчим, якого я дуже от поважаю за цю штуку, і він каже, Жень, ти можеш взяти зброю, піти воювати, але подумай, чим ти будеш більш корисний. Ну, просто подумай, чим ти будеш більш корисний. А тоді ж не було ще там економічний фронт, інформаційний фронт, різні фронти. І я подумав, що я вмію знімати, тому що я мав проєкт National Geographic, і я вмію, і в принципі в мене є якась аудиторія, я вмію там, ну, організовувати, збирати. І ми збираємо
дві машини гуманітарної допомоги, такі от, ну це було, знаєш, шкарпетки якісь там, тобто це не то, що зараз там дрони возять, ми тоді шкарпетки, ковдри. Ну це як перший день війни, коли щось збирали, не знаю, куди просто що. Просто консерви якісь позбирали, якісь бабусі переносили. Я взяв камеру, і я подзвонив своїм друзям, які в той момент, ну як був альпініст, у мене було багато друзів з різних федерацій альпінізму. У мене були друзі з Донецької федерації альпінізму України, які пішли воювати в один з добровольчих батальйонів. І от це були, от зараз от перші дні ТРО, це от тоді от добровольчі батальйони були. І вони кажуть, от у нас нічого немає, ми голі босі, приїжджай до нас, а там такі умовно... Це був період, коли можна було приїхати куди завгодно, тобі дадуть зброю і кажуть, ну все, давай, з нами будеш тусувати, ти з нами, і ти ходиш, з ними тусуєш. І от воно зараз виглядає, типу, ходиш, тусуєш, але насправді я вперше потрапив на фронт, в посілок П'єски, справжня передова, перша лінія. В той період це була найгарячіша точка, яка тоді от була, існувала. І я приїжджав дійсно з якимось таким... Типу, почуттям, що та зараз буде двіжуха, прикольно, там класно, познімаємо, віддам гуманітарку, а я потрапляю в перші ж дні там, під обстрілом, гинуть хлопці, які мене привезли. Тебе на очах. Да. І у мене була така історія, на яку я багато років намагався собі дати відповідь. Справа в тому, що от ми приїжджаємо, вистрибуємо з машин, починається обстріл. І нас закидають хлопці в такий окопчик, і я падаю в цей окопчик. Іде обстріл, і я потім вилажу за копчика і розумію, що я обіцявся. А я ж, ну, типу, готувався до війни все життя. Я ж альпініст, спілеолог, там, я багато приймав участі в різних операціях. І от та от історія дуже багато років вона не давала мені спокою, що, типу, ну як я міг? Типу, я ж, ну як так сталося? Я потім зустрічався з цим дуже багато на війні, коли хлопці під час свого першого обстрілу. І от поки я не дав собі. І відповідь, що це нормальна реакція на ненормальні обставини, і що це абсолютно нормальна реакція організму, мене от, ну, дуже довго це мучило. Тому моя оця перша поїздка, вона повністю змінила все, і я зрозумів, я провів тоді, здається, 9 чи 10 днів в п'єсках, все побачив, там і обстріли, і поранені. І я тоді зрозумів, що я хочу це, по-перше, документувати, бути з камерою. Ну, а по-друге, я хочу, можливо, дайте мені зброю, і я буду. І мені дали зброю. Це була зброя від якогось там вбитого росіянина або ДНРці, не знаю. Дали зброю, дали якісь там магазини. У мене була своя броня, своя каска, камера. І отак от я 5 місяців знаходився на фронті. Ти був в АТО, а потім вже поїхав в Танзанію. До речі, чому саме туди? І потім аж до повномасштабки ти поїхав з України, ти займався IT. Чому так? Дивись, коли закінчилося АТО, от у мене був такий стан, з яким зараз зіштовхнуться, на жаль, мені здається, дуже багато людей. Коли ти от повертаєшся з війни, повертаєшся з якихось подій, або, можливо, там повертаєшся з полону, то у тебе, ну, виникає питання, а що далі? Тому що це кардинально інший світ. І я коли повернувся за то, от, знаєш, от те, що зараз кажуть, що військові і суспільство не розуміють один одного, розуміють. От те, що зараз відбувається, те, що відбувалося в 14-му, повірте, зараз розуміють, зараз для військових все зроблено. В 14-му році я, повернувшись з АТО, я сидів біля фонтана в Одесі на площі біля оперного театру. І я чекав. Це була зима, я чекав там на свого товариша, я сиджу з телефоном, втикаю в телефон, і от повз проходить жінка, а я отак, знаєш, нахилився і, ну, і очі підіймаю, бачу, що якась жінка стоїть, років 50. І вона просто підходить, так дивиться на мене і каже: «Валів свій Львов, бандерівець!» І плює мені в обличчя. Жекий от прям от фізично плює в обличчя, просто. А я по формі сижу, вона плює в обличчя. Просто жесть. І у мене тоді було настільки страшне почуття, тому що перше, що я подумав, що я хочу вбити цю людину. Це дуже страшно. Ти сидиш, я думаю, я хочу встати і вбити цю людину, тому що я тільки що вчора я був на Донбасі, там, після Донецького аеропорту, після п'єсок, і тут от якась жінка, а це просто сумасшедше. Ну, типу, звичайна, скажена жінка, з якої нічого не взяти, і вона постояла, ще покричала і пішла. І мене врятувало те, що мій організм просто, ну, я почав плакати. Фізично я сидів, плакав, от мене врятував мій організм, тобто я не встав, не почав її бити, тому що я би сів там на 5-7 років, і ніхто б мене не виправдав за це. І слава Богу, що я почав плакати. Я після цього моменту почав думати, що мені робити далі, тому що я розумів, що щось в моїй голові не так,
я емоційно нестабільний, і, можливо, це може, ну, бути небезпечно для суспільства, можливо, може бути небезпечно для себе. І так вийшло, що в мене є товариш, який живе в Танзанії. Він поїхав там, заснував свою компанію з подорожі, ну, альпінізм на Кіліманджаро і сафарі. Він каже: приїжджай до нас. Там була якраз велика експедиція, приїжджай до нас, ти ж альпініст, будеш от в цю експедицію. Я приїхав на цю експедицію і залишився там. І я от провів в Танзанії рік, і от поки я остаточно не зрозумів, що я готовий повернутися в суспільство, і я би хотів жити в Україні і тепер боротися за цю країну не зброєю в руках, а якось своїм розумом щось спробувати, може якісь проекти зробити, бо я ж, ну, Великобританію освіту отримав, треба ж якось тепер цю освіту інвестувати тут в Україну. І от я через рік тільки повернувся в Танзанію. Це скільки пройшло часу з моменту, от як ти був в Донецькому аеропорту і вже опинився в Танзанії? Буквально я вийшов з аеропорту, моя остання, у мене було декілька подорожей в Донецький аеропорт, остання була там в кінці листопада, потім ще весь грудень я був в Пєсках, і всього пройшло десь 6 днів, між от як я приїхав з Пєсок, і мені жінка плюнула в обличчя, і через 5-6 днів я вже поїхав. А, я перед цим ще встиг на 2 дні в Карпати поїхати в зимовий похід, тому що я, ну, гори — це єдине, що мене рятує, в принципі, в цьому житті. І я прямо з Карпат, там з баулом, з рюкзаком, з мінус там по формі. 20. Ні, не по формі, вже по цивілці. Я, до речі, я от тоді от зняв форму після цього випадку і не вдягав її до 22-го року. Я собі навіть пообіцяв, що ніколи в житті не вдягну форму. І ніколи в житті не візьму зброю. І тут 24 лютого, 22-го року, там 9 ранку, Женя стоїть вже в військкоматі. Скажи трохи більше про Донецький аеропорт. Як це було? Це було страшно. Я коли вперше потрапив в Донецький аеропорт, це було, ну, давайте казати чесно, це був хаос повний, тому що умовно ми приїхали там до знайомих хлопців і кажемо: ви їдете в аеропорт? Їдемо. Я кажу: я хочу поїхати з вами. А зі мною ще був дуже відомий на той час Мустанг Вонтед, якщо пам'ятаєте, це хлопець, який розфарбував зірку в Москві, зараз він служить в 47-й бригаді. І ми поїхали разом з ним. Ну, ми дуже багато з ним в той момент лазили, спілкувалися, я його трошки знімав, всі його ці от похождення. І він каже: поїхали в Донецький аеропорт. Ми хотіли відвести там умовно гуманітарну допомогу, познімати про це, і потім ці матеріали пропонувати різним телеканалам і на виручені кошти з цього, знову ж таки, закуповувати всякі речі і завозити. І ми приїжджаємо в Пєски, і туди їдуть хлопці на броньовані якісь бехи, я вже не пам'ятаю на чому, і кажуть: для вас місця немає в машині, але їде буханка, хочете в буханці поїхати? Ми такі: та давайте, чого ні? Ну, я просто не розумів, що таке буханка. Я, ну, тут приїжджає, ну, буханка, звичайно. Таксі, транспорт, поїхали. Так, приїжджає просто звичайна буханка. Ми сідаємо в цю буханку, з нами хлопці з правого сектора, Мустанг і я. І ми їдемо по цій взльотно-посадочній полосі, яка абсолютно прострілюється. Тут танк згорівший, тут танк, тут самоліт згорівший. Я це все знімаю. Для мене це поки що такий, знаєш, ще екстримчик, ще адреналін тримається, і ми приїжджаємо в аеропорт, і ми розуміємо, що а нас, от, в принципі, не чекають. Ніхто не знає, хто ми такі, куди ми їдемо. З усіх боків по нам відкривається вогонь. Тому що в той момент виявляється, що там третій поверх контролювали сепаратісти, терористи, перший поверх контролювали наші підрозділи, і всі починають по нам стріляти з усіх боків. Перший поверх, другий, третій. Да. Ну, тобто ніхто не розуміє, що це таке, хто приїхав, що це за, ну, сміливі такі хлопці на буханці. І потім, коли ми вже забігли в аеропорт, вже перезнайомились, і я залишився там. Я був ще декілька разів приїжджав, залишився якийсь час. Був під час того, як там аеропорт штурмували, трішечки допомагав хлопцям з медичною допомогою, трішки допомагав хлопцям там з якоюсь там відбиттям атак, але, ну, я б не хотів би, щоб склалася думка, знаєш, що там, типу, я боронив Донецький аеропорт, кіборг і всі такі інші штуки, тому що мені багато казали: о, ти був в Донецькому аеропорту, ти кіборг. Та ні, я не кіборг, типу, я приїхав і вижив, і слава Богу, що вижив. 24 лютого, 22-й рік, ти знову в перших рядах. Як це було повертатись? Я розумів, що війна буде. Ми тоді з моєю дружиною відпочивали і працювали в Грузії. Просто поїхали там помандрувати і покататися.
І от знаходячись в Грузії, от якраз була вся ця ескалація конфлікту. Всі обговорюють, грузини, там всі ОВИ з України, там всюди прапори висіли. Це був якраз січень, лютий 22-го року. І от ми, знаходячись в Грузії, розуміємо, розуміємо, що якщо ми повернемось, то я навряд чи вже зможу виїхати. Якщо ми повернемось, то я вже піду на війну. І ми розмовляємо, вона каже: Жень, давай вирішимо зараз, ми повертаємось чи не повертаємось. І от тоді було важко. От 24 лютого вже рішення було прийнято, а от тоді, от в січні, в лютому було важко, тому що, в принципі, трішечки там на процентів 10 я сподівався, що нічого не станеться, mm-hmm. що це просто якийсь піар-ход Російської Федерації. Але на 90% я був впевнений, що ні, ну все-таки станеться. І коли ми приїхали, я першим ділом заліз до себе в шафу, дістав свій бронежилет і просто подивився, а що можна докупити, замінити. І я почав дозамовлювати штуки, і це було класне рішення, тому що потім, коли почалась війна, все вигрібли. Ви це пам'ятаєте, купити нічого неможливо було. І тому 24 лютого я приходжу в військкомат, там в 9 ранку чи в 10, а вже черга стоїть така, знаєш, на два квартали. І от я тоді преісполнився, тому що це справжня така, знаєш, mm-hmm. громадянська боротьба проти там агресора. А ще ж така пропаганда всюди була з усіх боків, там і журналісти про це казали, що Київ за три дні. Mm-hmm. Ну, от Путін сказав Київ за три дні, і всі наші: давай, Київ за три дні, mm-hmm. і там вся Америка. Ми самі чекали Київ за три дні. Да, впевнені, що зараз це дуже швидко може закінчитися. Да, так, і тому я от тоді стою і думаю, все, от сьогодні ввечері бої будуть в Одесі. Просто, сьогодні ввечері бої будуть в Одесі, mm-hmm. а я якраз напередодні купив собі зброю, купив собі зброю. І вона, правда, мілкашка, 22 ЛР, я думаю, ладно, якщо я між каскою і шию десь вистрілю в шию, то я людину вб'ю. Знаєш, у мене було таке mm-hmm. враження про війну, тому що війна, насправді, 14-го року, війна 22-го року, це абсолютно різні війни. І те, що я там побачив там і побачив тут, настільки брутальну війну я побачив тут, там такої не було. Чому ти став саме бойовим медиком? Є декілька пояснень цьому. Перше пояснення, воно фарт і удача, друге більш раціональне. Почнемо з того, що так як я альпініст і спелеолог, то я приймав дуже багато моментів участі в пошуково-рятувальних операціях, в горах, в печерах. І ще до війни, там до 14 року, в мене був вже там якісь кількість, там десятки різних пошуково-рятувальних операцій, тому у мене були, знаєш, базові розуміння, як надавати допомогу, базове розуміння, як евакуювати людину. І коли в 14-му році я був на фронті, я дуже потерошував, дуже подружився з госпітальєрами. Це відомий, ми всі знаємо, добровольчий батальйон. І мені настільки здалася їх робота настільки благородною, настільки класною, що ти рятуєш людей, що ти не забираєш життя. Да, ми кажемо, що ми не забираємо життя, ми знищимо ворога, але все одно з цим жити. Ти вбиваєш... Яка б вона не була, ти вбиваєш людину, сам жити. І мені дуже-дуже подобалася ця ідея, я дуже мріяв реально рятувати людей. Але тут ще, коли я приходжу в військкомат, ще включається фарт і удача, тому що ми стоїмо в військкоматі, величезна черга, колосальна, і я розумію, що я тут ніколи не попаду, тому що виходить там жінка, і вона каже: так, у нас місць немає, але нам потрібні такі-то спеціальності, там якісь водії, там механік, mm-hmm. автозаправщик є, я, все, заходьте. І я розумію, що айтішники їм не потрібні, або спелеологи їм не потрібні, я сиджу, думаю, так, ким я можу бути? І тут виходить ця жінка і каже: потрібні офіцери медичної служби. Я такий: я, проходьте. І вона мене проводить через цю стовпу, я заходжу, вона каже: якого звання? Я кажу: солдат. А ви медична служба? Я кажу: ні. Вона каже: а як ви підняли руку? Я кажу: просто дуже до вас хотів. Вона каже: ладно, проходьте. І так я отримав посаду бойового медика. Цей ТЦКшник військкомат це оцінив. Він каже: блін, красавчик, молодець, п'ятерочка. Я думав, клас, я так потрапив. Ти зараз військовий медик. Розкажи одну історію, яку ти будеш розказувати дітям, внукам, просто всім. Вже є така історія за ці два роки? Насправді історій багато. Одна, най-най. І ми якось везли пораненого з ампутацією і загубили його ногу.
ну, випадково. А потім в машині шукали, шукали його ногу. Знайшли? Да, ні. Не знайшли, але це підняло настрій нашому, ну, хлопцю. Знайшли не його ногу? Ні, не знайшли просто. Не знайшли, загубили. Мені, я не знаю, мабуть, я... так погано, що ми сміємося з цього, з цієї історії. А знаєш? Просто я бачу таку історію своїми очами, тому я... Я просто скажу, що от жарти на війні – це, напевно, єдине, що тримає кукуху. Ну, єдине. Тому mm-hmm. що коли ти цілими днями бачиш от всі ці жахіття, то єдине, що я би хотів своїм реальним внукам розповісти, це розповісти якийсь жарт. І сказати, що, знаєте, от навіть в тих умовах, от в тому тотальному жахіті ми знаходили якусь от прикольнюшку, щоб посміятися. Тому що коли в тебе цілий день загинув, поранений, коли я був бойовим медиком, у мене не було такого напливу, і коли був бойовий медик підрозділ, і знаєш, у мене майже не було поранених, і я займався тим, що я вчив людей, і в принципі мені здавалося не таким все брутальним. А коли я потрапив в медичну службу батальйону і займався евакуацією на лівому березі під час нашої контрнаступальної операції, а ну, там м'ясорубка і там жах. І ми вивозимо не тільки свої підрозділи, а й всіх суміжників. І ти просто кожного дня бачиш, от це от штука, то єдине, що тебе може тримати в нормальному стані, це знаходити якийсь позитив. Там з тими самими пораненими якось з ними жартувати, там прикалуватися. І у нас там поранення, яких ми знеболюємо, якщо знеболюємо, наприклад, кітаміном там або якимись там іншими речовинами, ми починаємо їм пісні співати, вони так радіють, посміхаються, знаєш там. Ну тобто, і ти коли бачиш, що от у тебе був важкий, який зараз ти його стабілізував, і він тебе починає посміхатися, і він починає, якось, знаєш, йому моральне навіть полегшення є, для мене це великий кайф. Я потім приїжджаю, ми його віддаємо в лікарню, знаєш, ти йому там тиснеш руку, ти кажеш, братан, дякую, що ти там воював, а я радий, що я зміг тебе довести, будь ласка, поправляйся, повертайся швидше. Тому я буду розповідати дітям і внукам от якісь жарти, які, навіть от в цих от умовах ми змогли пожартувати. Що найважче в твоїй роботі тут зараз? Найважче — це однозначно це розлука з рідними. Це найважче. Я з серпня 22-го року знаходжусь на передовій. Це скільки? 16 місяців. От за 16 місяців, за весь 23-й рік, і от той 22-й рік, я був вдома 27 днів. Сумарно, за весь рік. У мене є дружина, у мене є собака, у мене сестри малі. І от вчора, я перед тим, як приїхати сюди, я був 2 години вдома. Тобто я приїхав з Херсонщини, і перед потягом був 2 години, я зайшов додому, і я побачив, що мої сестри — це дорослі дівчата вже. І я от цей от період якось за 2 роки пропустив. І мені настільки від цього боляче. Боляче від того, що от зараз от весь цей важливий період, я борюся за своїх рідних. Ну, це моя мотивація бути на війні, але я їх не бачу. І тому для мене це найважче. Оце робота без ротації, робота без вихідних. У нас немає вихідних. Ми зараз, коли почалася контрнаступальна операція з 2 серпня, ми працюємо 24/7. От у нас 2 екіпажі, от 2 екіпажі працюють. Є ще там додаткові екіпажі. І єдине, коли ти можеш взяти вихідний, ти просто там попросити хлопці, підмініть мене. І я поки там хочу речі попрати, з'їздити в Херсон, там щось, навіть просто приїхати суші поїсти. Бо в Херсоні вже відкрилися якісь заклади, де можна. І от це важко. А що найважливіше в своїй роботі сьогодні? Найважливіше? Так. Слухай, я дуже сильно пишаюсь своєю роботою. Реально. Я втомився від армії сильно, від війни, від цього. Але якщо спитати, чи пишаюся своєю роботою, так, дуже пишаюся. Тому що моя робота найважливіша — це коли я пишу звіт. І в цьому звіті я вказую, наприклад, що стабільний. Що ми довезли його, а я потім обов'язково... В принципі, якщо
ти мені опишеш якогось з моїх пацієнтів, я його згадаю. Я от, ну, їх там було сотні, але я всіх пам'ятаю, кого ми везли. І багатьох з них, я, особливо якщо це там мій батальйон, я знаю їх подальшу долю. І для мене це такий кайф, коли ти бачиш, що людина, його забрали, у нього, наприклад, він там був важкий, а він зараз повернувся до служби, і він продовжує служити, і що, або не повернувся, там списався, але він, ну, здоровий, там, і він живий, найголовніше. Тому для мене найважливіше – це те, що я бачу результат своєї роботи. Вважаєш, це вірно, що ми досі не говоримо про втрати на другий рік війни? Гарне питання. З точки зору підняття бойового духу, ніхто ніколи не говорить про втрати. В основі пропаганди, от якщо ми почитаємо, які є пункти от в слові пропаганда, що таке пропаганда, то там якраз приховання втрат – це один з найважливіших пунктів. Тому що, напевно, якщо зараз люди дізнаються втрати, то ну буде жесть. Це важко, так. Це буде дуже важко. Та навіть нам, ну, військовим теж важко. Тому що коли ти живеш в якійсь своїй бульбашці, і ти дивишся, як звільняють Київщину, або як звільняють Харківщину, і ти не знаєш, які там втрати. І от мені здавалося, я не був на Харківщині, тому мені здавалося, особисто я дивився телевізор, там планшет, і мені здавалося, що там просто така блискуча операція, що там отак от наші заїхали, бах, там всі розбіглися, потікали, наші без жодної втрати зайшли туди. Те ж саме було з Херсонщиною. Ну, ми звільняли Херсонщину, ми стояли з вересня місяця, боролися за Херсонщину, в листопаду звільнили. Але як у нас було? У нас було, що перед нами ворог, ми сидимо в окопах, і тут в якийсь момент нам кажуть, хлопці, вирушаємо в марш, ворога більше немає. Ми спочатку так обережно заходимо в їх окопи, розуміємо, що вони всі втекли, далі нас садять на техніку, на машини, і ми просто таким маршем до самого Херсону починаємо їхати. І я думав, нічого собі, які блискучі операції. Але насправді це те не так. Добре, опиши, будь ласка, взагалі, як проходить евакуація з того берега? Евакуація проходить, нам треба розуміти, що неймовірно складна логістика. У нас є два береги, між ними є Дніпро, від там 800 метрів до 3 кілометрів ширина цього Дніпра. І Дніпро — це ж не просто річка, воно ж з усіх боків ще заболотіста така місцевість, і плюс є велика кількість різних там приток, та сама річка Інгулець, ті самі там Конка, різні рукава цієї Дніпра. І тому у нас проблема логістики заключається в тому, що нам треба, щоб вивезти пораненого або загинувшого, нам треба подолати 2-3-4 водні перешкоди. Щось хлопці долають там на собі, коли несуть ноші, там умовно у тебе може бути якась річка там по пояс маленька або просто болото. Вони долають цю водну перешкоду, потім вони, наприклад, його садять в човен, його перевозять на якийсь острів, на цьому острові, ну, наприклад, може бути якась сортувальна станція, з цієї сортувальної станції потім вночі приїжджає там човен або в день, або в інший час забирає, і його везуть далі через Дніпро, вигружають, пересаджують машини евакуаційні, медичні, ці машини далі везуть, там кейс евак передає на наступний етап медевак, там може бути ще одна якась водна перешкода, яку ви вже будете там долати паромом або просто об'їжджати її. Ну, тобто логістика неймовірно важка. Це який взагалі час евакуації виходить? Час евакуації у нас вийшов важкого пораненого 7,5 годин. Це ж недостатньо взагалі. Ну, щоб багато. Ти розумів, по протоколам, з якими працюємо, важкого пораненого такого типу мають евакуювати протягом 1-2 годин. Американці вже від цього відмовились, вони вже будуть змінювати, якщо не помиляюсь, 2 будуть змінюватися на 4. Це вони ще відмовились після подій в Бахмуті, тому що було зрозуміло, що з Бахмуту теж, ну, неможливо возити за 2 години, за 1 годину. Ну, взагалі, в умовах української війни, це вони можуть у себе десь в Афганістані під час бойових дій, тому що вони, у них там є повна в небі, ну, там небо захищене, вони можуть пересуватися гелікоптером. Ми, коли веземо човнами, 7,5 годин – це середній час нашого важкого поранення. Зараз ми знизили цей час, ми зробили багато різних штук, які ми не можемо говорити, тому що, ну, це поки що не можемо. Але я думаю, колись, коли війна закінчиться, закінчиться ця операція, оця операція війде, ну, реально в підручник історії.
Зараз ти працюєш і живеш на деокупованих територіях. Як би ти охарактеризував ставлення місцевих до українських військових, людей, які жили в окупації? На Херсонщині до сих пір в місцях бойових дій дуже-дуже багато місцевих. Відношення абсолютно різне. Більшість, ну я не можу казати про відсотки, на мою особисту думку, там з 10-9 це люди, які щиро раді, люди, які тебе готують, постійно допомагають, все таке інше. Але є от якась одна гніда, яка ходить, палить позиції, яка намагається отруїти, намагається зробити якісь пакості. У нас були, до речі, випадки, коли нам колеса різали в машині медичної евакуації. Ну, просто взяли, порізали колеса. Це ще там перші дні деокупації було. Скажи, будь ласка, хто зараз взагалі може стати бойовим медиком? І головне, їх нам вистачає? Якщо не вистачає, то скільки? Бойових медиків не вистачає. І тут є гарна новина, що бойовим медиком може стати будь-яка людина. Для цього не треба мати медичну освіту, вищу, середню, не треба. Більш того, після ряда випадків, ряда скандалів, навіть людям з медичної освіти зараз заборонено на офіційному рівні, заборонено займати посади бойових медиків. Таких людей забирають на стабілізаційні пункти, в команди медичної евакуації, в лікарні, в хірургії і так далі. Бойовий медик – це людина, яка окрім своєї спеціальності, типу стрілка, він отримав ще додатковий військово-облікову спеціальність по бойовій медицині, він цьому вчився, і його задача – це надавати першу невідкладну допомогу на етапі от, поля бою. Тут є чіткі протоколи, які просто треба вивчити і натренувати. Вивчити і натренувати. І робити це постійно. Тобто, якщо людина, як у нас зараз часто буває, приходить, а йому кажуть, слухай, немає бойового медика, а ти крові боїшся? Ні, не боюсь. О, клас, будеш бойовим медиком. У нас отак от є прикольна історія. У мене так в підрозділі хлопець став замкомандира роти по психологічній МПЗ. Приходить командир і бачить, що хлопець сидить, читає книгу по філософії, по психології, точніше. І він каже, будеш зам по МПЗ, будеш у нас психологом підрозділу. Ти рятував життя ворогу? Ворогу? Так. Да. І як це було, твої відчуття? У мене була декілька історій. На одній з історій, от ви нещодавно приїжджали, я вам розповідав, що я дуже злився, коли привезли хлопців полонених, поранених. І мене не розбудили. І хлопці поїхали, мої медики, надавати їм допомогу. Приїжджають, щасливі такі, знаєш, кажу, ми тут, дивись відосик, ми там хлопці надавали. Я кажу, в сенсі, а я що, ну я що спав? Ну ми тебе вирішили не будити, ти був дуже втомлений, ти був після чергування. Я завжди сплю, так. І тут через пару днів привозять ще полоненого, який був поранений. Я надавав йому допомогу, там ну, не було чогось там, знаєш, особливого. Єдине, що він дуже просив, я дістаю його аптечку, і він каже, ой, тільки не есмарх, там, пожалуйста, турнікет, турнікет. А йому, ну, йому не треба вже було ставити турнікет, в нього вже був, там, було замінено бандаж, але чомусь він дуже боявся цього жгута есмархта. Ну, мене от, це парадокс такої російської армії, що я бачив, що в них вже почали виготовляти турнікети, вони вже є. Але чомусь їх всі вчать от працювати з жгутом есмерта, але вони наслухались, що від нього реально втрата кінцівки і реально шанс значно вищий, і вони дуже цього бояться. Коли їм починаєш їх же жгутом есмерта накладувати, нав'язувати, вони такі, ні, будь ласка. Дуже дивні відчуття, якщо чесно, коли ти надаєш допомогу. Але ще більш дивні були от першого військового полоненого, якого надавав допомогу, це було ще в Одесі в перші дні війни. Ми в тоді в Одесі. Ми тоді були на одному з об'єктів, куди ми там базувалися, і на цей об'єкт привозили полонених. Туди привозили колаборантів одеських, і привозили, якщо пам'ятаєте, в Одеській області впав гелікоптер неподалік від Одеси. І туди привезли, їх потім обміняли, привезли туди пілотів цього гелікоптера. Вони були ну не поранені, але все одно там голова була розбита, всякі штуки. Їх там тримали під вартою, а ми там поруч знаходилися. І приходять, якось і кажуть, нам потрібен медик, і ну, жінка-кухар приносить їм їжу, і потрібен медик, щоб ну, оглянув. Я кажу, можна я? Да, йди. Мені було дуже цікаво. І я приходжу, і там така камера, і там декілька людей. І мене тоді вразило, от, що оці хлопці, які пілоти,
там був один дорослий, там років 50, він потім виявив, що він якийсь майор, підполковник, я вже не пам'ятаю. А інші хлопці там 20 років, 21 рік, знаєш, отакі, от вони отакі сидять перелякані. А для мене ще тоді, в принципі, я міг повірити от тоді, що ми не знали, куди ми їдемо, куди нас відправляють, ми просто були на навчаннях. Тобто, ну, це ж пропаганда всюди про це кричала, і тому я, в принципі, теж в це вірив. І це таке дивне відчуття, тому що я от приходжу, сидить цей 20-річний хлопець, я йому там перематую голову, а нам з ними було заборонено спілкуватися, там ходив наглядач. Але в момент, коли наглядач відходив, я все одно мені хотілося з ним поговорити. Типу, чувак, що ти тут робиш? Ну навіщо? Ну тобі 20 років. Я для себе тоді не знайшов відповіді, але у мене не було якоїсь там ненависті, злоби. Я намагаюся всі ці почуття тримати в собі, тому що, мені здається, що найкраще почуття, найкраще це просто от повне хладнокров'я до них, от не ненавидіти їх, не любити їх, а повністю, от наче їх не існує. От якби весь світ до них так ставився, от вас не існує. Все, ми вас не бачимо. От у мене, от, в принципі, от таке от відношення до росіян. Скажи, будь ласка, яке взагалі от вороже ІПСО ти вважаєш найшкідливішим, що зараз за останній час було? Знаєш, от просто важко зрозуміти, а де ІПСО, а де все-таки не ІПСО. Коли ти просто живеш в цьому, в цій зраді постійній, у тебе всюди зрада, всюди депутатів піймали, там політика впіймали, поліцейські погані, оцей військовий поганий, оці от волонтери щось вкрали. І це все. А для росіян це дуже вигідно. Це от все розганяти постійно, показати, що ми не об'єднані. А нам треба бути об'єднаним. Обов'язково. От попри що, нам треба намагатися не чмиріть всіх підряд, а навпаки сказати, хлопці, будь ласка, давайте об'єднаємось, будь ласка. Але, на жаль, щоб нам об'єднатися, в нас має що статися. Наприклад, прорвати дамбу на Херсонщині, всі об'єдналися. Так. Або там війська під Києвом стоять, всі об'єдналися. Або впала ракета в центрі Краматорська, всі об'єдналися. Тобто нам треба або якісь гарні події, або якісь негативні, але люди без цього не можуть. От немає хліба і зріліч. Нічого не взорвалось, нічого не впало, ніхто не помер. Всі такі, о, давайте конфліктувати, давайте пересеремося всі один з одним. Що думаєш взагалі про Зеленського, Залужного? Мені не подобається ідеалізація нікого. От те, що роблять ідола вокруг Зеленського, роблять ідола вокруг Залужного. От несеться зараз вся ця штука, що а давайте Залужного президентом України зробимо. Кожен має виконувати свою функцію. Звісно. І от ця ідеалізація, вона потім призводить до того, що ми будемо, от у нас є якийсь герой, якийсь наш ідол, і потім він десь зашкваряться, і ми всі, блін, він поганий, і ми починаємо розчаровуватись. От щоб не розчаровуватись, нам не треба ані військових, ані блогерів, ані співаків, ані президента, ані головнокомандуюча, не треба ідеалізувати, треба відноситись до них критично. Я не знайомий особисто ані з одним, ані з іншим. Мені здається, що Зеленський, він зробив найкраще, що він міг зробити. Це на початку війни і зараз він зробив те, що він вміє, це шоу, в якому є умовно він з народом, він залишився, всі отут, ми всі разом. Кожен день це виходи в ефір, кожен день когось подякувати. І це те, що потрібно. Це те, що він має робити. Тобто він має постійно показувати, постійно підбадьорувати. Навіть це його образ, що він зараз такий нібріт і там входить в гімнастерки. Це круто. А про якісь там вищі речі, як політиків, я не можу судити, тому що ми ж не знаємо, що насправді відбувається. Типу, ми ж не знаємо, у нас часто кажуть, от Зеленський не домовився з Заходом, і тому в нас менше зброї. То ми ж не знаємо. Може він насправді домовився, і тому в нас взагалі вона є. Може нам її сказали, не дамо, а він прийшов і сказав, якісь аргументи нам її дали. Розкажи, будь ласка, чутки про переговори. Ми всі їх чуємо. Як ти думаєш, це також російське ІПСО чи наша реальність, до якої ми маємо готуватись? Я для себе зробив відповідь наступну. Якщо конфлікт буде заморожений, я покину країну, не повернусь більше сюди ніколи. З мене двох воїн вистачить. Ну, я так вважаю. Я думаю, що мене хтось простить за це, можливо, не простить. Але як тільки скажуть, що все, ми заморозили конфлікт, от на цих от позиціях, хлопці, які загинули, вибачте, дякую за вашу роботу, всі інші, давайте додому, конфлікту більше немає. Я розумію, що він буде через 6-7-8 років. Якщо не раніше. І що не раніше, як тільки в них з'явиться, поки вони не знищать нас повністю.
І я собі точно вже знаю, да, я вже колись обіцяв не брати в руки зброю, але тут я собі от прямо обіцяю, що я продам машину, продам нерухомість, візьму дружину, собаку, родину, яка захоче, і поїду звідси, і не повернусь. Тому що я не хочу знову потім, коли вже в мене будуть діти, наприклад, знову піти на війну, щоб мої діти знову пішли на війну. Це огидно. Я ненавиджу кожного, хто допустив цю війну. От всім серцем. Я росіян, мені все одно на них. Путіна все одно. От взяти всіх, хто допустив з усього світу. Я бажаю їм всього найгіршого. От через те, що вони допустили цю війну. Це настільки огидно. Я зараз розумію, що хлопці, з яких ми проходили навчання, у мене майже нікого не залишилось. Майже нікого не залишилось. Розумієш? Це настільки стрьомно, що ти розумієш, що ми евакуюємо хлопців, ми беремо їх картки поранених, а там 98-й рік народження, 2001-й, 2002-й рік народження. А хто далі в країні буде жити, якщо от зараз от ми, молоді пацани, загинемо, і потім прийдуть, скажуть, все, ми домовились, пацани, давайте, відпочивайте 7 років, через 7 років чекаємо вас знову. Удачі. Тому мені страшно, що буде далі. Мені страшно, як це все буде відбуватися. Я не знаю, чим закінчиться, але я просто для себе рішив, що якщо ми зупиняємось, і у нас знову ж таки якісь невизначеність, і Росія не визнає офіційно, що ми програли, немає світового визнання, нам не виплачують репарації, то я тоді просто беру речі, виїжджаю і буду жити десь на Балі. Як ти ставишся до розмов про демобілізацію? Я як спортсмен постійно нашу війну порівнюю з марафоном. От я кажу, що ми маємо бігти на довгу дистанцію. Я в цивільному житті бігав ультра-трейл дистанції, це більше 100 кілометрів по горам. Я максимальну дистанцію, яку бігав, 352 кілометри. Як це можливо? Та просто береш і біжиш, бо що, час є, гроші є, а чого не бігти? Такий собі Форест Гамп? Форест Гамп, да, але по горам. І от там дуже важливо, ти коли розумієш, що в тебе там 10 кілометрів, ти можеш зараз викластись і от максимально пробігти. А коли ти розумієш, що 352 кілометри, які тобі треба бігти 5 діб без сну, то ти маєш, ну, так спланувати свій час, щоб не померти на перших 50 кілометрів. Угу. От з війною те ж саме. Коли ти приходиш і ти готуєшся до того, що війна буде тривати 3, 5, там, 10 років, ти починаєш, ну, правильно все там розраховувати. А коли ти думаєш, що та, от вона закінчиться через 3 тижні, а давайте візьмемо все, що в нас є, просто кинемо і виграємо. Ну ні, так воно не працює, тому що наш ворог зацікавлений в тому, щоб цей конфлікт тривав дуже-дуже довго. І мені би хотілося, щоб от це було не марафоном, а естафетою. Коли, наприклад, я відпрацював, далі передав свою паличку і кажу, чувак, давай я тебе навчу, покажу. Мене відправляють в якийсь інструкторський підрозділ, де я вчу, показую, і нам на заміну приїжджають інші хлопці. Чи реально це? Не знаю. Не знаю реально. Але просто я розумію, що, по-перше, я втрачаю родину. Я, ну, дуже-дуже важко пояснити рідним, чому ти не можеш бути поруч. Да? Тобто, пояснити дружині, коли, особливо, коли там, наприклад, її подруги або там наші друзі повиїжджали за кордон зі своїми чоловіками, а ти кажеш, Надя, я пішов воювати, все, я буду тебе захищати. Він каже, так захисти мене, приїдь сюди і будь зі мною, захисти. І це дуже важко. Вона мене дуже підтримує, все класно, але, ну, так не може тривати, 2 роки вже. І ресурс мій, ну, не вічний. Я дуже сильно знищив своє здоров'я, своє там фізичне здоров'я, ментальне здоров'я. І було б круто, якби дійсно були ротаційні системи, в якій, окей, ми тебе не звільняємо з армії, але, будь ласка, от ти зараз 1.5 роки відслужив, далі ми даємо тобі рік на роботу в тилу або на будь-яку іншу роботу, і потім ти знову приходиш, наприклад, 1.5 роки. От тоді ми знаємо, що буде відбуватися. У мене є, я зараз просто скажу класну історію, у мене є в підрозділі один хлопець, який по молодості сидів в тюрмі. Він відсидів 6 років. І ми якось сидимо, знаєш, так чаї ганяємо. І він такий сумний. Я кажу, що сталося? Він каже, знаєш, Жек, я коли сидів в тюрмі, я точно знав дату, коли я вийду. От я знав, що от в цей день я вийду. Або якщо буду себе поводити добре, я вийду раніше. І мене так загрузило це, я думаю, блін, от він щасливий, да? Він знає, що через 6 років він вийде, він буде вільна людина. А я не знаю, коли, ну, по-перше, чи виживу я, а по-друге, чи взагалі воно коли закінчиться. Добре, але для цього треба мобілізація. Якщо вона нам треба, якою вона має бути?
А ти не думаєш, що якщо от людина, якщо б ми всі знали, що треба відслужити 1.5 роки, а потім тебе точно звільнять, або відправлять в тил, або дадуть тобі іншу посаду, то тоді люди б активніше йшли. Я коли йшов, я йшов з думкою, що завтра або сьогодні в Одесі будуть війська. Так, там так. Розганяли ще висадка десанта, вертольоти, да? От ми всі це пам'ятаємо. І я думав, якщо я зараз не піду, то вже завтра будуть мою дружину гвалтувати і мене разом з нею. Зараз, трошки інше. У нас вже немає небезпеки такої, да? Війна знову стала десь локальна, там на сході, на півдні України, десь там біля. Умовно, люди, які живуть в Запоріжжі, да, вони її відчувають. Люди, які живуть в Херсоні, вони відчувають. Люди, які в Краматорську, відчувають. А людина, яка живе у Львові, вона відчуває тільки тоді, коли у Львів щось прилітає. Так, звісно. І як такій людині пояснити, що ти потрібен фронту? Мені кажуть, у нас же кажуть, що там чмобіки, що всіх потрібно, вони леопарди привезли, там хлопці там тренуються. Причому незрозуміло, наскільки ти потрібен фронту. Так, і він каже, да я не хочу все життя там бути, я доначу. Я доначу. От мені сказали, що треба замість кави зранку 50 гривень. Я кожен день відправляю 50 і дякую вам, хлопці. Але все йде до того, що скоро, мені здається, у нас вже будуть жінок мобілізувати. Ми поки що обговорюємо, чи потрібна мобілізація, чи не потрібна. Це призведе до того, що у нас скажуть, любі жінки, будь ласка, тепер і ви потрібні, тому що... Це, мені здається, було б справедливо. Я як жінка в цьому не бачу нічого страшного, поганого. Я знаю, яка справедлива. Я дуже поважаю і дуже ціную всіх жінок, які прийшли в армію, які посади б вони не займали, тому що умовно, навіть якщо вона прийшла і вона займає там супер тилову посаду, але вона дозволила якомусь чоловіку з цієї тилової посади бути в якомусь іншому місці, де він потрібний. І... Багато є думок про жінок в армії. Я хочу, по-перше, вкланятись перед жінками в армії, а по-друге, мені соромно за те, що ми до сих пір жіночої форми немає, жіночої білизни немає, умов для жінок в армії немає, і до сих пір в нас відношення до жінок, що жінка – це тільки от там польова жінка. Є такі думки, там дуже багато думок. Хоча я особисто знаю і жінок-штурмовиків, і жінок-медиків, які працюють на лінії фронту. І зараз, поки ми з вами розмовляємо, у нас на ротацію на лівий берег поїхала дівчина, яка з хлопцями лежить отак от по горло в воді, тому що неможливо викопати більше. Її постійно там намагаються знищити дронами, знищити там камікадзе, артилерію, і вона лежить на рівні з хлопцями на одному рівні. Тому, повертаючись до питання про мобілізацію, мені здається, якби ми чітко знали, коли в нас закінчиться, коли я зможу поїхати додому, і сказати, що все, я тепер вільний на якийсь час, я готовий працювати далі на армію, я готовий працювати в тилу, бути інструктором підрозділу, я готовий передавати свій досвід, медичний досвід там, і так далі. Але, будь ласка, поверніть мене, бо у мене кукуха лізе, і я родину втрачаю, і я не можу пояснити їм, і собі не можу пояснити. І для мене, от коли ти питав, найважче це бути без рідних, і розуміти, що ти не знаєш, коли ти будеш з ними. І найважче, коли мені дзвонить дружина, каже, а ти коли у відпустку прийдеш? Я кажу, я не знаю. Тому що неможливо в цій армії нічого планувати. Нічого. Навіть свою відпустку. Скажи, чого боїться людина на війні? На війні у кожного своє. Смерті – це, якщо хтось скаже, що він не боїться смерті, я б з таким би не спілкувався, тому що це дуже стрьомні люди, які не боються смерті. Кожен боїться смерті. А я останнім часом дуже багато думаю про майбутнє. Я боюся майбутнього на війні. Невизначеності. А що буде далі? Повернувся я. Мені легше. У мене є робота, у мене там є освіта, да, і там я IT-фахівець. Вони високооплачуємо, IT-фахівці. У мене є родина, яка мене чекає. А уявіть, хлопці, які повертаються після умовно поранення, полону, він повертається, він умовно десь в селі там жив, виріс. І він повертається, і його тут не чекає нічого, тому що війна закінчиться, ми це забудемо. От я потім, коли це інтерв'ю через 10 років будуть дивитися люди, вони зрозуміють, про що я кажу. Тому що коли ми в 2014 році поверталися, тоді ж війни не було. І я приїжджаю в Одесу, а в нас вже Баста виступає в Одесі на Ібіці, там якісь зірки, і ти такий, що трапилось? Війна ж продовжується.
От мені здається, що колись, це наша ментальність українців, у нас знову будуть і російські зірки виступати, особливо ті, які підтримали Україну, там Галкін приїде, з Пугачовий приїдуть, вони всі, вони скажуть, блін, да ми ж вас підтримували, і там, ну, SMC приїде. І от я дуже боюся, що просто от вся ця ціна, яку ми віддали, що вона забудеться. От я це дуже боюся. Який найстрашніший день твого життя? Це в тебе питання. А якщо це не з війною пов'язано? Я думаю, що він ще не наступив, найстрашніший. Бо найстрашніший день мого життя буде, коли моїй дружині похоронка прийде. Оце реально стрьомно. Коли ти потрапляєш на війну, напевно, найстрашніший день мого життя, але я це не бачив особисто очі, я це побачив в інтернеті, це звільнення Бучі. Ну, от ви ж були, ви ж бачили цей жесть. От я тоді подивився. Це був перший раз за війну, от звільнення Бучі, коли я розплакався. Тому що я подивився, в мене просто сльози тікуть, і я розумію, яка це жесть. А мені тоді здалося, що це катастрофа. І тому мені здається, що найстрашніший день нашого життя, от, якщо це не пов'язано з смертю, буде тоді, коли ми скажемо, ми перемогли, ось статистика загибших. І ти такий, офігеть. Що мають зрозуміти українці, щоб вистояла держава? Щоб вистояла держава? Так. Що ми маємо в першу чергу бути українцями, а в другу чергу бути об'єднаними. Бо якщо ми не об'єднаємось, я про це говорив і буду казати ще багато разів, що якщо ми всі не об'єднаємось, ми ніколи в житті не вистоїмо. Ну ніколи. І найдешевший спосіб боротьби з нами для Росії – це от постійно закидати от якісь пропагандою, псою і постійно казати, що от у вас там все погано, от військові там тікають там з поля бою. Самі військові це чують і такі думають, ух, ніфіга себе, всі тікають, а я тут що роблю? Я буду теж тікати. Або там, що демобілізації не буде, ну і всякі такі штуки. Тому, щоб ми вистояли, ми маємо зрозуміти, що до тих пір, поки ми не перестанемо один одного знищувати, ми не вистоїмо. Скажи, будь ласка, яка найважливіша річ для українського суспільства одним словом? Єдність. Клас, дякую. Ти чудовий. Дякую, що приїхав. Можна обіймемося? Та, звісно. Радістю. А з тобою не буду. Добре. Дякую, що прийшов до нас насправді. Дякую, що запросили. Це було дуже цікаво. Я не ношу з собою шеврончики, але в мене є шеврончик за своїм прізвищем. От, тому я ношу шеврончик за своїм прізвищем. Блін, це дуже цінно. Дякую тобі. А ще ти все інтерв'ю, от Влада, все інтерв'ю дивилися на мого котика. Я реально дивилася на нього, дуже є моїм оберігом. От мені його самого колись подарували як оберіг, і він весь час був моїм оберігом. Блін, я не можу. Я хочу свій оберіг дати Владі, повісиш собі от його. Дякую. На груди. Блін, він якраз показує єдність. Блін, ми говорили про гарний. Єдність. Це маленький котик, обіймаємо великого котика, це та ще єдність, якою все, ми маємо всі, будемо маємо всі бо це об'єднатися. Дякую. Тому дуже дякую, Костя. Дуже дякую. І до зустрічі на Херсонщині.